В Україні поки деякі фракції у судах опротестовують законність призначення Володимира Гройсмана на посаду прем'єра, той оголосив, що 20 квітня проведе своє перше засідання нового уряду. У відеозверненні пан Гройсман заявив, що розуміє, українці чекають від уряду результативних та швидких кроків. Зміни хочуть побачити не лише українці. Сенатор США Джин Шахін в інтерв'ю «Голосу Америки» не приховувала розчарування. Каже, після Майдану було багато обіцянок подолати корупцію, але зроблено мало. Ірина Матвійчук розпитала експертів у Вашингтоні про те, від чого буде залежати подальша підтримка Заходом України. Побороти корупцію та реформувати судову систему – такі першочергові завдання для новообраного прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана назвала в інтерв'ю «Голосу Америки» американська сенаторка від Демократичної партії Джин Шахін. Продовжувати реформи в ділянці верховенства права, судової системи, боротися з корупцією, яка стосується щоденного життя людей. Поки ситуація з корупцією не зміниться, пересічні українці не побачать різниці і не будуть задоволені. Наприкінці минулого року пані Шагін, перебуваючи в Києві, закликала світове співтовариство посилити фінансову підтримку України. Тепер же сенаторка звучить обережніше. Коли я відвідувала Україну, нам українські лідери казали, ми справді зацікавлені змінити життя людей після революції на Майдані, побороти корупцію. Насправді вони недалеко просунулися в цьому. Країни Заходу не покращать ставлення до України, допоки Київ працюватиме за старими правилами, вважають оглядачі у Вашингтоні. З початку року гривня подорожчала на понад 10%, і у більшості банків обмінний курс гривні швидко зростає. Експерти пов'язують погіршення економічної ситуації в країні із зупинкою кредитів МВФ. Це прямий результат того, що МВФ відмовився надати наступний транш допомоги. Звісно, це пов'язане з політичною кризою в Україні. Останній транш МВФ мав надійти в Україну наприкінці лютого. Утім, через політичну кризу в українському уряді фінансову допомогу відклали на невизначений термін. Представникам старої України МВФ грошей не даватиме, каже Джон Гербст, колишній посол США в Україні, а нині директор Євразійського центру Атлантичної ради. Гербст був послом в Україні під час політичного протистояння тоді президента Ющенка з прем'єр-міністром Тимошенко. Проблема, якої Україна не може позбутися, вважає Гербст, це надмірні амбіції українських політиків. Надмірні амбіції лідерів лишаються політичною проблемою в Україні. Жодні гроші не витягнуть Україну з війни та російського впливу, якщо українська влада серйозно не візьметься за реформи, вважає політичний оглядач Стівен Бланк. Якщо дивитись реально, то Україна не отримає підтримку, яку просить, якщо не продовжуватиме реформи. І ситуація в Україні демонструє, що при владі перебуває надто багато людей, які не збираються припиняти працювати по-старому. Ми у США можемо надихати українців, можемо тиснути, можемо дістати для них грошей, можемо радити, можемо дати зброю, що ми маємо, до речі, зробити. Утім, врешті-решт, це залежить від самої України. Лише якщо Україна зможе продемонструвати себе багатою та демократичною країною, тільки тоді вона зможе успішно відповісти на російський імперіалізм та західну байдужість. Гроші МВФ допоможуть Україні лише у короткотерміновій перспективі, переконаний експерт з питань зовнішньої політики та безпеки Аріель Кун. Українська економіка структурно продовжує страждати від значних проблем. По-перше, надміра застарілих технологій. По-друге, у багатьох секторах економіки надто багато робочих місць. Їх треба скорочувати, щоб українська промисловість конкурувала із західним світом. І по-третє, значне ухилення від податків, тому поповнення в бюджет невисокі. Всі ці фактори, а також відсутність інвестицій через конфлікт з Росією, на погляд експертів, і викликають падіння курсу гривні. Ірина Матвійчук, «Голос Америки».